В кубковій зустрічі з кіровоградською зіркою, а в цьому змаганні вихід у наступну стадію вирішує всього один матч, Нива захопила ініціативу з перших хвилин. Активність тернополян вилилася у гол вже на 5-й хвилині першого тайму. В дев'ятку поцілив Віктор Яневич. Надалі тернополяни продовжували створювати моменти біля воріт зірки. Втім, нагодами подвоїти рахунок не скористалися. Кіровоградці в першому таймі нічим особливим не відповіли. Старт другого тайму для тернополян виявився невдалим. Гравці зірки вже з першої хвилини напосіли на ворота господарів, що відразу ж закінчилося голом Владислава Насібуліна. Забитий м'яч додав гостям сил, і ті створили ще кілька гострих моментів. Команду врятував кіпер Ниви Андрій Новак. Атакували і тернополяни. Втім, у доволі вигідних ситуаціях бракувало влучності. Основний час закінчився мировою 1-1. В першій доданій 15-ти хвилинці Нива виглядала впевненіше. Втім, з реалізацією моментів знову не склалося. Тим часом за претензії до арбітра червону картку отримав кіровоградець Дмитро Намачнінов. Другий додатковий тайм запам'ятався гострим ударом Лакусти, втім у ворота зірки м'яч не втрапив. Призначена серія післяматчевих пенальті принесла перемогу Ниві. Кіровоградці змарнували вже перший 11-метровий. На заваді наступної спроби став Андрій Новак. Натомість свої удари з 11-метрової позначки тернополяни реалізували. Підсумок серії 4-2 на користь Ниви. І команда проходить в 1/16 Кубка України. Кубковые матчи не похожи на чемпионат, поэтому мы знали, что сегодня будет много борьбы, много единоборств. Вот. Что-то нам немножко нам не хватило, можно сказать, в лотерее, пенальти. Не хватило, может, опыта, хладнокровия. Работа видна невооруженным взглядом вашего тренера Егорского. Вот это большой плюс. То есть команда такая чисто западно-бойцовская, такая, с бойцовским характером. Був ряд ігор, які, чесно скажу, ну, просто результати, які нас не влаштовували, хоча вроді би командна ігра була, а результату не було. От, і ми дуже серйозно готувалися. Я радий тим, що ми принесли болівнику Тернополя радість сьогодні. Надіємося, що в слідчому турі нам попадеться серйозний противник, противник з прем'єр-ліги, тому що наші тернопільські вболівальники заскучили за командами прем'єр-ліги. Звичайно, хотілося перемогти. Ми сьогодні мали досить багато шансів. Використали тільки один. І сказати, що нам сьогодні повезло в лотереї, я б так не сказав. Із кожним етапом Кубка України в боротьбі сходяться все сильніші суперники. І це на користь Ниві, вважає Ігор Яворський. Всі задоволені би прийшли, якби прийшов і Київська «Динамо», і «Шахтар», і всі пам'ятають, коли я працював у прем'єр-лізі. Ми неодноразово перемагали ці клуби на своєму стадіоні. Тому мені хочеться, щоб все-таки прийшов клуб серйозний. Для того, щоб можна було подивитися на своїх футболістів, що вони можуть на даному етапі. Тим часом вболівальники Ниви вже в очікуванні наступної гри чемпіонату – першого дербі з ФК «Тернопіль». Цікавий буде матч. Чому? Тому що, звичайно, мої друзі працюють в тій команді тренерами, з якими я разом грав на футбольному полі. Я знаю одне, що ми серйозно будемо готуватися до цього матчу і переможе сильніший. І для мене… Що грати проти Тернополя, що грати проти Реал Фарма чи там Славутича, немає різниці. Чому? Тому що три очка дають за кожен матч. Нива та ФК «Тернопіль» зійдуться на центральному стадіоні міста в неділю 26 серпня о 17:00.